Вітаю, це «Укрлайв» з Людмилою Немирі. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гейкман». Україна увійшла в зону турбулентності, якої не було з травня 2022 року. Так написав себе на Фейсбуці Геннадій Друзенко, який, до речі, зараз з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час поговорити з нами. Вітаю, пані Людмила, дякую за запрошення. Пане Геннадію, я не буду читати, що там далі написали ви, тому що ви є нашим гостем сьогодні. І дуже хотілося б детально поговорити про цю зону турбулентності, яка, як я розумію, складається з дуже багатьох прошарків, дуже з багатьох факторів, про які хотілося б сьогодні поговорити. Отже, якщо дозволите, тоді відразу передам слово вам, а потім вже тоді, якщо буде можливість, буду задавати додаткові питання. Точно буде. У нас же діалоги. Це влада у нас любить монологи, а ми в привілейованій позиції, коли люди спілкуються і тому залишаються людьми. Дійсно, є відчуття, що країна зайшла в зону великої турбулентності, якої дійсно не було з весни 22-го року, але там був адреналін, а зараз цього адреналіну немає. Як, на жаль, немає дуже багатьох пасіонарів, які всупереч всім розрахунків наших ворогів і союзників побігли захищати Україну з тим, чим було, і в тому, що було. Тому діагноз мій, якщо його дуже коротко сформулювати, на жаль, на третій рік війни країна демобілізована. А логіка цієї війни вимагає знову майже тотальний мобілізації для того, щоб ця держава вистояла, і не просто вистояла, а вийшла з цієї війни сильнішою, ніж в неї зайшла. Тобто від картинок на вулицях, коли ви їдете по, не тільки там по Києву, найкраще захищеному патріотами, а нещодавно я був, при великій поїздці від Ліман, вся ця конгломерація Донецька, Нікополь, тобто снаряди взриваються, вибухають, а люди адаптувалися і триває нормальне життя, з якого щодня там 10-20 чоловік вихоплює, пожинають ці жахливі жнива російської агресії. Але, на жаль, ця адаптація і якби звичка жити в умовах війни, коли, як в ДТП, іноді людина ж не коригує свої плани, бо кожен з нас може загинути в ДТП. Точно так же ми навчилися жити під час війни. Тобто ми там переходимо вулицю, сідаємо за кермо, хоча щодня трапляються аварії і частина з них смертельних. Але коли ти під'їжджаєш зовсім близько до фронту, ти бачиш, що динаміка, яка 22-го року була однозначно на нашу користь, 23-го вона була в динамічному балансі, 24-му точно не на нашу. Людей бракує, озброєння бракує, снарядів бракує, фінанси ще тримаємо, але з третього кварталу їх буде критично бракувати. Ну і увага світу, якщо хто читає англомовну пресу, я іноді в це бавлюсь, Україна часто треба пошукати через пошук, щоб знайти щось про Україну, на відміну, скажімо, від війни в Газі, яка менш кривава, але точно захопила увагу західного світу, на який ми робимо ставки як нашого головного постачальника фінансів, озброєнь і амуніції, тобто снарядів, куль і всього, і ракет. Тому ситуація скрутна, вона поки що не трагічна, але має всі шанси за кілька місяців перейти в доволі трагічний розклад, коли і народ, і влада, у перемоги ж багато батьків, тільки поразка сирота. От я дуже боюсь, щоб всі не почали шукати крайнього, де вже всередині чи в другій половині літа. Бо в цьому ми, звичайно, не перевершені майстри. Але це завжди закінчувалось братовбивчою війною і приходом сюди руського міра.
Пане Геннадію, давайте тоді почнемо з наших партнерів, бо це важливо. Я розумію, що партнери, можливо, це другорядно, і хотілося поговорити, що в країні відбувається. Ми до цього повернемося обов'язково. Але давайте розпочнемо з наших партнерів. Що відбувається з Америкою? Я знаю, що ви знаєте Америку, ви були в Америці досить довго. І ваше відчуття, це назавжди так буде, така нерішучість якась, або це навпаки? Це така політика, яка проводиться так чи інакше двома партіями. Да? Тобто, якщо я пригадую те, що говорили європейці в новому році, вони говорили, в 25-му можуть бути проблеми, бо буде Трамп. Але ж зараз є Байден, і він є в Білому домі, він є президент. А вже сталося те, що сталося, що могло статися при Трампі. Да? І в цьому сенсі інколи складається така думка, що тут є якась, можливо, в принципі, єдина політика, яку дотримуються і демократи, і республіканці, на якесь таке, ну, якщо хочете, якусь таку заморозку в Україні. Я не знаю, можливо, ти, знаєте, таке відчуття приходить з часом, коли ти бачиш їх неспроможність прийняти будь-яке рішення, яке ми потребуємо. А більше за все дратує, коли вони кожного дня говорять, Україна дуже потребує снарядів, Україна дуже потребує підтримки, в Україні гинуть люди, в Україні нема ПВО і таке інше, і нічого. І вони говорять це кожного дня, і нічого не відбувається. Якщо я свого боку теж звернула увагу, що постійно, майже кожного дня до представників Білого Дому ставлять запитання, що робити з Україною. І вони постійно щось відповідають, але постійно говорять, що вони все потребують, але ми нічого не можемо. І в цьому сенсі, що відбувається з Америкою? Даруйте за таке довге запитання. Хороше запитання, таке дуже українське запитання. На жаль, я надто добре знаю Америку. Ну, подивіться, скільки у нас оборот в американській торгівлі, яка частка України. Ви отримаєте питання, що Україна заслуговує на глибоке співчуття і таку ж глибоку занепокоєність. Тобто це точно не американський бізнес. Да, тут зійшлися якісь принципи, але що американцям вперше здавати своїх партнерів, тобто коли американці були надійними партнерами, це радше винятки в їхній історії. Американська історія почалась з того, що французи допомогли виграти їм війну за незалежність. Після чого Вашингтон з своїми соратниками дуже прагматично і, до речі, стратегічно зрадив французів. І перший договір мирний, який вони уклали, це був договір Джоя, до речі, першого голови Верховного суду Америки, саме з Британією. І вони не програли, до речі, з цим. Тобто для Америки це був плюс. Просто французи виявилися, як би сказав наш лідер, лахамі. Ну, така вже доля. Я дуже не хочу, щоб ми повторювали. Давайте далі подивимось. Цього тільки в 20 столітті. Кубу зрадили, В'єтнам зрадили, корейців не зрадили, тому що корейці вистояли, тоді були Іран, точніше Ірак, Афганістан. Можемо далі пройтися, можемо по Нікарагуа погуляти, можемо там про перевороти в Гондурасі. Тобто, хто сказав, курди, що... Курди, до речі, теж згадались. Курди, до речі, да, яких використали, які були найкращими бойовими підрозділами в боротьбі з ІСІС. Тобто, якщо ставитись до Америки тверезо, а не жити міфами, які, що це світовий поліцейський, що Америка дуже слабка, ну, тобто, дуже сильна держава, яка дуже безпорадна в світі. Бо, як пише, тільки сьогодні передивлявся книжку Макшейна «Нові правила війни», він правильно пише, що Америка всі свої війни після 45-го року програла. Ну, виняток, це Корейська війна, але тут треба віддати належне Кореї, яка фактично з третього світу прорвалась вперше завдяки не дуже демократичним методам, але на сьогодні ми бачимо, що Корея з точки зору ВПК набагато перспективніший партнер, ніж весь ЄС разом узятий. І це в Україні проблеми ж починаються в голові. Тобто, чому ми вважаємо, що американці нам щось винні? Тобто, чому ми забуваємо вже те, що було на нашій з вами пам'яті, як Джордж Буш старший виступав в Києві і переконував нас за кілька місяців, якщо не тижнів, до колапсу Радянського Союзу там залишитись. Тому думати, що... Ну і причому там два старих чоловіка зараз борються за президентську владу. Два найстарших президента в усій історії 200
40-річні. На старості люди не хочуть воювати, ну апріорі, так, воюють по молодості. Всі революціонери, завойовники – це люди там до 50, окей, а як правило, ще до 40. А Путін? Тому, Путін. Путін, да. Путін забирає, як він вважає, своє. Да, ви в цьому праві. Ну, тим не менше, от нещодавно вийшов на екрани чудовий фільм «Поворотний», «Turning Point», як «Поворотний момент». «Turning Point», так. Да, да. Да, «Поворотний момент», він в перекладі звучить «Атомна бомба і холодна війна». Всім раджу. Перше, тоді ви зрозумієте, чому Америка не захищала і ніколи не буде захищати Україну, як захищала Ізраїль. Просто тому, що в Америці, на відміну від України, пам'ятають, що таке ядерна зброя. І доволі добре пам'ятають, як мінімум, Байден – це людина, яка сформувала в час ядерної, точніше, холодної війни, коли єдиний імперативний принцип був за будь-яку ціну не допустити ядерної ескалації. Іран поки не ядерна держава, тому всі ракети його можна збити. А Росія – ядерна держава з першим чи другим потенціалом в світі. Там. І тому НАТО і Америка почнуть з ними пряме зіткнення тільки у разі, я думаю, навіть не прямої загрози, а прямої атаки на їхні території. Ми навіть не знаємо, чи будуть американці захищати Балтійські держави. Тобто по статті 5 будуть, але стаття 5 двічі спрацювала всього в історії. Один раз вони, НАТО, точніше, зробила просто, побила ногами лежачого в Югославії, коли перевага у Збройних силах була неймовірна. А другий раз програла в Афганістані. Пішло з позором, коли ненатівська ГУР МО України допомагала бідним американцям втікти. А натреновані американцями спецпризначенці з Афгана намагались за колеса літаків зачепити, що повторювало, на жаль, в'єтнамську історію, ще одну ганебну втечу Америки з поля бою. Тому чому ми вважаємо, що Америка може цей конфлікт вирішити? Ба більше, у них, на відміну від там тих же країн, де у них були договори, Америка не має перед нами договірних зобов'язань. Це ж був вже з доброї волі. Мене дивують, як вони 2 роки нас підтримували настільки сильно, не маючи тут ані геостратегічних інтересів, маючи якусь дещицю в бізнес-інтересів, і не маючи, ну і будучи так далеко від Америки. Це не Близький Схід, де нафта, це не Тайвань, де виробляються чіпи. Тобто швидше, диво, чудо, що нас так довго підтримували. А ми, як би сказав товариш Сталін, просрали ці 2 роки, сподіваючись, що ця любов до гроба. Ну, за такі ілюзії розраховуються всі в своєму житті. Знаєте, президент на днях говорив, що там Трипілля розбив, Трипільську АЕС, точніше, цю ТЕС розбомбили, зруйнували, бо не лишилась ракет на захист. Я вам розкажу історію з фронту. У мене один з побратимів мобілізувався, до речі, в один з елітних підрозділів, один з найкращих на фронті. І от в цьому одному з найкращих підрозділів видали не американські штурмові гвинтівки, а радянські Макарови. Тільки видали рівно одну обойму, на що всі жартують, все, щоб застрілитись. Слава Богу, у мене є нагородна зброя такого калібра, прийшлось поїхати в магазин і просто привезти побратиму набоїв, які не може видати війська. І це не Петріоти, це ну, один з світових калібрів, тобто 9х18. І тому питання, знову ж таки, не к союзникам. Вони нам дали 2 роки. 2 роки, за які країна могла стати зовсім іншою. А ми не стали. Ми досі думали, що оця зовнішня ін'єкція, вона буде вічна, і одужувати не треба. Я вам наведу ще один приклад. Ми там страшно декомунізуємо країну. Там уже зачистили всіх, кого можна. Не лишили жодної пам'яті, щоб руським духом тут і не пахло. І, в принципі, напевно, це природне в час, коли на нас нападає Росія. Але треба ж мухи окремо, котлети окремо. А я, дивлячись зараз, активно читаю про Другу світову, в 41-му році СРСР випустив 6 чимось тисяч танків. Причому основним був виробником Харківський тракторний завод. Ну, вони любили називати речі своїми іменами. А в 42-му році, це після евакуації заводу, тобто його розібрали, зібрали за Уралом на новому місці, це вже було 24 тисячі танків. В 6 разів збільшилось виробництво танків, це при переміщенні завода з одного місця і збирання його геть на нові території. Але це електроенергія, це, ну, хто
будував хоч маленьку хату, знає, що це не тільки стіни і станки, це ціла структура. Знову ж таки, я зараз не адвокат методів Сталіна, але Радянський Союз свою війну виграв. Виграв, причому величезною ціною, але їм вдалося мобілізувати цю дуже непросту конгломерат людей, дуже багато з яких мали зуб на радянську владу. Ну і не просто виграти, а виграти decisive victory, як говорять американці, тобто нищівна поразка Третього Райху і перемога, причому всі західні дослідники визнають, що ключовий внесок в перемогу був червоний, а потім радянська армія. А що Україна зробила? Ну, що окрім безпілотників, дає якісь зрушення, але знову ж таки, зараз, якщо рік тому ми по безпілотникам вигравали, то зараз ми тільки по морським дронам виграємо, а в повітрі вже домінують росіяни. Що ми за два роки зробили? Збільшили парк елітних автівок в Україні. Митники наші, митниці залишаються казково багатими. Чи на весь світ прославились яйцями по 17 гривень. Тому в цьому ж проблема. Тобто, якщо бути тверезим, а там чоловік з сивою бородою, там, з якимось науковим бекграундом може дозволити собі таку розкіш, то диво не в тому, що нас кинули, диво, що нас два роки утримували. А ми в цім не скористались. І оце мене дуже непокоїть, знаєте, оцей інфантилізм. Бо здається, якщо тебе батьки утримують, чи навіть це навіть не батьки, якісь друзі батьків, чи друзі друзів батьків, коли тебе там у дворі начистили піку, і ти думаєш, що завжди вони за тебе будуть підписувати. А потім я кажу, хлопче, ну вже ж скільки можна, пора й честь знати. Тому як кинули Фінляндію, Західний світ, як кинули Польщу, Британія, яка оголосила війну Третьому Рейху, але так і не почала воювати, бо поки збирала Франція дивізії, війна в Польщу вже поділили. Як Черчилль здав Польщу Сталіну, бо сказав, ми ж обіцяли захищати Польщу від Третього Рейха, а не проти Радянського Союзу. Тобто історія реал-політік, причому навіть з найвідомішими демократіями, з такими видатними постатями, як Рузвельт і Черчилль, світочами. Це історія цинічних розрахунків і зрад. Україні час вивчити стару максиму, яку приписують Черчиллю, але насправді вона на століття довше, що у Британії немає вічних партнерів, у неї вічні інтереси. От як тільки це Україна вивчить, і, до речі, це формула, чому Ізраїль досі живий, бо партнерів він міняв, але інтереси залишались. Тоді у нас є шанс. А коли ми будемо як діти вірити, що за нас має воювати Америка, Франція, не знаю, хто там, може, Польща і Балтійці мають шанс воювати, хоча бачимо, що навіть Польща вистачила на роки півтора, а потім пін'йонзи стали важливіше за солідарність. Хоча солідарність – це дуже таке тригерне польське слово. Тому час дорослішати, бо це єдиний спосіб нам вижити. Якщо хтось думає, що існування України вже забезпечено, тобто питання тільки в кордонах, то він глибоко помиляється. І тому я говорю, що ми входимо в зону турбулентності. Дай Бог, щоб наш літак і вийшов з неї сильнішим, але не всі літаки виходять з зони турбулентності. Тим паче на це ще накладаються внутрішні проблеми. Рейтинг Зеленського тане як на очах, його конституційний термін закінчується через місяць невеликий. І попри чітку конституційну норму, що президент виконує свої обов'язки до складання присяги новообраним президентом, де-факто він буде не просто кульгавою качкою, а кульгавою на дві ноги. Я саме його великі рейтинги був тим стрижнем, який не випускав наших джинів оцієї атаманщини, коли немає більшого задоволення, ніж як там позбутися якогось політичного конкурента. Я дуже боюсь, що всі ці демони в силу оцих закінчення повноважень, невдач на фронті, зменшення фінансової підтримки, тим, що Америка занурилась у власні справи, і дай Бог, щоб з них вийшла, бо поки принаймні нас за шкірки не тягнуть за стіл перемовин з Росією, а Трамп може це зробити дуже швидко. Щоб це не спровокувало той вибух, який вже двічі поховав українську мрію в другій половині 17 століття і в першій чверті 20-го. Пане Геннадію, якщо відштовхнутися від вашої тези «Час дорослішати», то тоді виходить, що треба взагалі докорінно змінювати дуже багато речей. Як на мене, ну, можливо, ви зараз мене виправите, да? Але що мені здається принципово важливо?
По-перше, ми ж чудово розуміємо, що наші можливості і російські можливості по різним факторам, вони неспівставні. Їх набагато більше, вони зберегли свої військові заводи, вони їх дуже швидко зараз розбудовують знов і таке інше. І тут ми повинні для себе прийняти дуже непопулярні рішення тут і зараз. Що якщо ми опинимося в ситуації, коли ми не будемо мати союзників, які будуть нас підтримувати, то ми повинні собі відповісти на питання, що нам треба робити. Якщо ми будемо розраховувати виключно на себе, і ця історія дуже багатьом не сподобається, і нам з вами теж, направду, да, кажучи. Тому що люди, от якщо зараз подивитися на соціологічні дослідження, я не знаю, наскільки вони релевантні зараз, і наскільки інколи вони здаються мені трохи небезпечними. Тому що, знаєте, буває таке запитання, як ви хочете, щоб що було далі? Да? Чи хочете ви перемір'я, чи хочете ви того? І нам постійно показують, що більшість людей хочуть, там, я не знаю, кордонів 91-го року. І параду в Москві. Так, це чудово. А хто буде відповідати взагалі за всі ці речі? Бо те, що говориться, воно ж залишається в думках у людей. Інколи це виглядає як диспропорція, інколи як наша головна ціль. І якщо ми бачимо такі опитування і... Повторюся, не знаю значення, наскільки вони релевантні. Да? Якщо ми бачимо те, що є зараз на фронті, те, що ви пояснювали, якщо ми бачимо, що союзники наші, то це треба все зламати в голові в себе, нас, українців, і сказати абсолютно інші цілі, інші можливості, інша реальність. Інші засоби, абсолютно. Абсолютно. Знаєте, Людмила, мені Україна нагадує дуже хвору людину. Знаєте, щоб вижити, треба просто зламати всі звички, які довели тебе до лікарняного ліжка. А зараз от мене не раз питали, який прогноз. Я говорю, якщо пацієнт не хоче лікуватися, опиниться на операційному столі. І зараз все роблять для того, бо, повторюсь, діагноз за 2 роки влада зробила все, щоб демобілізувати націю. Створилося враження, що доблесні ЗСУ, в яких ми віримо, які зараз вон на всіх бігбордах, що вони там роблять десь далеко від великих міст ракети, роботу. Сюди іноді, на жаль, долітають ракети, але в принципі якось ми до цього адаптувалися. І тому всі хочуть кордонів 91-го, а на питання, готовий ти одягнути камуфляж і долучитися до цієї місії, ми одразу отримаємо зворотню статистику. Тобто. Тому це магічна свідомість, коли, ну, на жаль, ці люди такі скрізь у світі, хочуть поменше платити податки, мати побільше соціальних пільг і гарантій. Ну, люди – це великі діти. І тому така відповідальність на владі, яка має тверезо дивитись на речі, і іноді брати на себе відповідальність, навіть коли це знищує рейтинги. Чим державець відрізняється від політика? Політик думає про наступні вибори, тому що все, що добре для рейтингів, добре для нього. А державець думає про країну, бо може так трапити, що не буде вже де обиратись. Тому мене дуже засмутило, насправді, що Зеленський, який проявив себе як сильний лідер на весні 22-го року, зараз проявив неприпустимий опортунізм, я б сказав. Тобто непопулярне рішення про мобілізацію, яка вкрай потрібна на фронті. Ну, я наведу приклад сфери, де я компетентний. Я не знаю жодного підрозділу, де медичні посади заповнені. А медики – це не менш ключові, ніж штурмовики. На бойових медиків іноді люди беруть з нульової підготовки, вони навіть не проходять кілька тижневі там курси, щоб навчитися хоч щось робити. От як навчишся в бою. Тому закон про мобілізацію, от він нарікав на парламент, але це справді ж відповідальність президента, який за посадою глава держави, верховний головнокомандувач, очільник Рад національної безпеки і оборони, і єдиний має право конституційно подавати закони як невідкладні. Це питання він задає парламенту, чому вони 3 місяці розглядали. Так тому що закон не був внесений суб'єктом законодавчої ініціативи, як невідкладний, яким єдиним таким суб'єктом є президент України. Я розумію логіку, яка за цим стоїть, але за цим стоїть логіка політика, а не державця. А війни політики не виграють. Врешті-решт, Петен був хорошим політиком, і Адеголь виявився хорошим державцем.
Плюс замість того, щоб обіцяти народу вже за класиком, скажем, під гарування сльози і кров, обіцяли хороше життя, і воно таким і було. Тобто супермаркети ломляться. Я не читав про таку війну, коли супермаркети ломились від, в чому це ж не закриті ресторани там для еліти, як завжди було. Ресторани повні, не знаю, салони з супердорогими автомашинами не банкрутують. Тобто, і це створило враження, що це таке собі АТО ОС, коли були десь далеко фронт, де якісь гарні люди поміряли, яким ми вірили, яким ми іноді навіть щось донатили. А країна собі жила і насолоджувалась життям. Тобто, а зараз же є ще такий додатковий негативний фактор, тобто він позитивний, бо 50% бюджету заходить з Заходу, але їх не треба заробляти, це подачка. Тобто це подачка, хоча ми говоримо, що ми захищаємо Європу, бла-бла-бла-бла-бла, ну насправді, навіть коли Радянський Союз взяв на себе основний удар нацистської Німеччини, це не значить, що Америка його фінансувала. Так, був ленд-ліз, але частка ленд-лізу дуже невелика в усьому цьому. Ба більше, в перші роки війни не було навіть ленд-лізу для Британії, найближчого союзника Сполучених Штатів. Тому тому влада стала дуже зрозумілою. Їй не треба говорити з вітчизняним бізнесом. Його можна просто інкасувати, щоб не сказати рекетувати. Бо тобі йдуть просто government to government. Кошти платників податків Америки, а ти з ними ніяк не взаємодієш. Чи кошти платників податків країн Європейського Союзу. І це розбестило. Це розбестило владу, вони припинили чути власний народ, власний бізнес і навіть власні сили оборони України. Знову ж таки, це тільки погіршує ту ситуацію, в якій ми є. Бо з тої ж уроків Другої світової Сталін програвав, коли він намагався в ручному режимі керувати армією, думав, що він найвидатніший полководець, так німці опинились під Москвою. А Гітлер став програвати, коли, нагадаю, в 42-му він став не просто фюрером, тобто лідером, верховним лідером німецької нації. Він очолив Вермахт, він очолив групу армії Південь і навіть армію Бевці. Тобто по вертикалі взяв 4 посади, які одна одній підпорядковані. І тоді Вермахт став зазнавати поразки за поразкою. Хоча на той час, напевно, був найкращою воєнною машиною в світі. І в цьому, знову, повертаємось до чого ми прийшли. Тобто, да, об'єктивно союзники здуваються. Це не значить, що у нас не лишиться союзників. Дивіться, як Чехія раптом виступила лідером. Хоча ще рік-півтора тому там був абсолютно проросійський президент і симпатії там 50-50 грали. Але тепер Петр Павел став лідером, який несподівано фактично з Макроном, лідером Східної Європи, так точно, найбільш проукраїнським, а сусідня Словаччина навпаки проросійська. Тобто треба бути тверезим і не крутити носом. Тобто з одного боку Америка уходить, давайте з Південною Кореєю говорити. Вони по запасам зброї, а скільки вони в стані війни, набагато перспективніші, ніж мирна Європа, яка забула взагалі, що таке війна. Давайте говорити з якимись шукати якісь контакти, можливо, на глобальному півдні. Я не знаю, я не готовий говорити, бо я не фахівець в цьому. Але знову ж таки, треба пам'ятати, що аби вижити, люди як ідуть в лікарню, де вони лікувались, там їм не допомагає, чи там закрили лікарню, чи вона там закрилась на карантин до виборів. Ти починаєш шукати. Якщо ти хочеш жити, ти починаєш шукати все до якихось нетрадиційних методів. Я пам'ятаю, як моя покійна мама там після в Чорнобильський рік ледве не померла, бо її так залікували традиційні лікарі з грижею хребта, що вона вже не ходила, не спала, а потрапила, тобто, але не здавалась, і врешті аж потрапили до якоїсь там народної цілітельки, вона її просто воскресила. І так от поводиться нація, яка хоче жити, а не зациклившись на тим, що Америка нам винна. Да нічого нам Америка не винна. Це і так, слава Богу, стільки грошей дали, навіть не в борг. Частину в борг, але більшу частину пряме фінансування. Якщо почитати, повторюсь, американську історію, це історія коротких союзів. Тобто, якщо не вийшла з розгону, то потім просто здати союзника, бо він стає нецікавим, з'являються інші пріоритети.
Про це писав Лі Кван Ю, тобто, що кожні вибори в Америці можуть змінити зовнішню політику до невпізнаваності. Але ж у нас люди, які не читають. От розумієте, це люди телевізора, які люблять стендапи і не люблять розумних книжок. А в розумних книжках всі відповіді є на сучасні питання. Ми не в новій ситуації, ми не в оригінальній ситуації. Просто якщо б ми знали, ми б здивувалися, що нам Господь і наші союзники дали 2 роки більш-менш спокійного життя, а ми їх просто змарнували. Ну і тепер таке дуже, можливо, просте і навіть примітивне запитання. А варіанти? От як ви розглядаєте, які сьогодні можливі варіанти? Бо ми можемо говорити теоретично, які варіанти є чудові, і що нам треба було зробити, що ми не зробили. Ми про це можемо багато говорити. Але ми знаємо і політиків, які зараз при владі, ми знаємо і ситуацію в країні, ви більше, я менше. Да? Ви знаєте дуже добре ситуацію на фронті, і багато наших глядачів дивляться наш на фронті теж, і вони теж знають цю ситуацію. І виходячи з абсолютно реальних підходів, повторюся, реальних облич, які тут і зараз, да? Які є, в принципі, можливості і варіанти? Якщо не міняти облич, катастрофа. Ну, насправді, тоді треба думати про еміграцію, щоб встигти уїхати. Тобто у Зеленського є шанс радикально поміняти. Ще є, я думаю. Принаймні, теоретичний шанс радикально змінити обличчя, бо ці вже себе показали. Ці вже себе показали, вони втримують оцю іржавілу корупційну систему, це у них виходить. Але ця система, ну, знаєте, це іржавий жигуль проти іржавого, я не знаю, що там, газона. Газон завжди роздавить жигуль. Бо, ну, в симетричних речах менший завжди програє. Є варіант абсолютно катастрофічний, скажімо. Я б дуже не хотів, щоб він трапився, але історія іноді показує 20 століття – це імена Де Голля, імена Ататюрка, люди без жодної формальної легітимності, які просто вийшли, зробили крок вперед в найтрагічніші часи для їхніх держав і взяли відповідальність на себе, а потім уже згодом, через роки, вона якось набула формальної легітимності. Дуже б не хотіла, щоб в Україна стала перед ділемою «помри» або, ну, от, хтось має з польових командирів взяти відповідальність. Ну, це революція називається в науці. Тобто, я думаю, тоді шанси наші вижити будуть 1 к 10. І не факт, що ми цим одним шансом 10 скористаємось. Тому зараз треба забути про рейтинги, треба забути про статки, про майбутнє. Просто, ну, дуже чітко. Я колись Буданова запитав, говорю, а чого у вас такий резючий контраст з ЗСУ? Ну, врешті, аж теж люди в погонах, ну, там, зарплати не космічні. Геть просто всі, хто не справляється з завданням, в кращому разі звільняються. Тому президенту треба зробити те саме. Просто звільняти людей і забути про хороше життя. Ну, я ж кажу, я дивуюсь, це страшний контраст. Країна на межі катастрофи, а тут якийсь бенкет, не кохання, а бенкет під час холери чи чуми. Відповідно, треба обмежити споживання внутрішнє, треба обмежити соціальні виплати, звичайно, рубанути ці фантастичні виплати там суддям, пенсіонерам, якимось там міністрам, тобто які зарплати, коли на фронті нема чим стріляти. Тобто гасло «все для фронту, все для перемоги» – це не сталінське гасло, воно набагато старше. Має просто стати не красивою фразою, а мота існування України, якщо Україна, я вже не кажу про 91-й рік кордони, забудьте Крим, тобто надовго забудьте, щоб просто вижити. Якщо ви не хочете кордона по Дніпру, то треба вже мобілізуватися. Насправді, маю там розмови з різними людьми, з різним доступом до інформації, ми зараз там будуємо свій базу, реабілітаційний центр. І коли вибирали це, ну, мені дуже не радили взагалі розглядати ділянки на лівому березі Дніпра. Тому оця фортуна, там, харизма вже не працюють. Працюють жорсткі системні рішення. А їх по тому, як просували закон про мобілізацію, ми бачимо, що просто ніхто не готовий ухвалювати і протискати. І в цьому катастрофа. Щось хотіла вас запитати, але так уважно вас слухала, що забула це важливе запитання, яке мені здавалося важливим. У мене є хороша новина. Ну, давайте, хочу одну хорошу новину.
Ну, по-перше, Україна має неймовірні механізми самоорганізації. Тобто ніколи волонтери там з добровольцями не переможуть російську армію, бо ну, виграють машини. Але частка цієї самоорганізованого громадянського суспільства, вона неймовірно більша, ніж в будь-якому заході. Тобто, ну, для мене це завжди символом, якщо ви подивитесь там по трасі, скажімо, Дніпро-Покровськ, їдуть такі цілі колони на фронт чи з фронту, і ви одразу бачите по цьому зоопарку машин, що урядові поставки в величезній меншості, тобто, що це з миру по нітки надергали музей світового автопрому від радянських лат і закінчуючи там, я не знаю, якимись доволі дивними і рідкими саабами, хоча іноді потрапляє щось пристойне. Тобто це говорить, що ми дуже, тобто у нас дуже розвинуті капуляри, у нас дуже засмічені вени, тобто оці великі судини, які тобто оці великі потоки, які має забезпечувати уряд. І дуже розвинуті капіляри, бо ця от допомога від порога до порога, да, від людини до людини, дозволяє екіпірувати, купувати нормальні там, я не знаю, від броніків до турнікетів, поставляти якісь смаколики, дуже швидко знаходити реби. І це наш величезний ресурс. Просто тут податкові треба не полювати на волонтерів і добровольців. Сьогодні тільки наведу приклад. Слава Богу, в нашому банку, дай Бог йому здоров'я називати не буду, нормальний голова правління. Ну, хіба це правильно, коли я маю прямий контакт, на нього виходити і домовлятися, щоб нам донор назбирав на найкращий, який існує в світі, монітор дефібрилятор. Ну, це той, що оживляє такий інструмент, не воскресіння, але оживляє. Він один в Європі знайшовся, тобто знайшли, він коштує 50 чимось тисяч євро, нам його уступили за 22, тобто за половину. Він вже в Україні, він давно в Україні, його привезли. І банк нам не проводить платіж, не проводив платіж, поки я не вийшов на цього, причому 125 причин. А це чиєсь життя, тобто ми знайшли гроші без жодної копійки, ми його знайшли. Це ну, найкраще, що є в усіх медичних силах ЗСУ. Такого немає у ГУРи, такого немає у Альфа. Він один в Україні на сьогодні. І от на сьогодні ми просто червоніємо перед нашим німецьким постачальником, бо він половину ціни скинув, а другу не може отримати. Хто захоче після цього мати справу з Україною? І це про те, як держава, не заважайте. Тобто ми будемо їхати на червоне світло. Ну, не змушуйте нас їздити на червоне світло, бо це чиєсь життя, знаєте, як швидка проїжджає. Але набагато краще, коли держава хоч включить, прибере перешкоди. Я вже не кажу про допомагати. Допомагати – це з розділі мрії фантастики. Просто нехай прибере штучні перешкоди і свій державний рекіт. І тоді буде величезна оця, знаєте, така компенсаторна підтримка. Друге, ну, я завжди говорю всім близьким, що якщо Україна 14-го і 22-го року якимось чудом вберіглася, значить у Господа в нас серйозні плани. А те, що можливо Господу, неможливо людям. Даруйте ті, хто не віруючий, але я справді в це вірю. Тобто, очевидно, просто якщо хтось не впорався, ну, буде заміна на полі. Просто шкода, що за кожну таку заміну і за кожну таку кризову заміну дуже багато людей платить найдорожчу ціну, тобто своїм життям. Але і остання добра новина, ми все ж таки великі. Це не Чечня, це навіть не Грузія, тобто це досі десятки мільйонів людей. І за правильної організації самої матриці, тобто те, що називається держава, тобто система управління. Звичайно, у нас потенціал, у нас тільки мобілізаційний ресурс 4-5 мільйонів, з яких тільки мільйон задіяний. Тобто це серйозна сила. Просто її треба мобілізувати і мобілізувати, не починаючи з ловів людей, а мобілізувати уряд в першу чергу. Бо зайдіть о 6-й годині в будь-яке міністерство. В 17:45 всі вже давно вийшли там побачити тільки охоронця. За рідкими винятками. Мобілізувати економіку, мобілізувати дипломатію. Бо дипломати, слухайте, ну у нас досі в Британії, в нашому ключовому партнері, немає посла. А минулий вилетів тільки за нелояльність до президента там. І тільки в останню чергу мобілізувати людей. Бо люди без зброї, ну, ми не можемо собі дозволити закидати Росію гарматним м'ясом, бо у неї апріорі в 4 рази більше.
Тому все йдеться тільки менший, а Давід виграє проти Голіафа. Ну, для цього Давід має і боксом з ним займатися, а мати пращу і асиметричне мислення. Я дуже-дуже сподіваюся і дуже вірю в те, що у нас ще місяць, півтора-два є на те, щоб взяти за голову. Ні, все піде по катастрофічному сценарію. І тоді, звичайно, залишиться тільки молити, щоб у України з'явився свій Деголь. Геннадій Друзенко був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Пане Геннадію, дякую дуже. Дякую вам. Щасти. Дякую. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon, залишайтесь з нами.